Вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про дуже цікаву тему, яка викликає безліч питань. І іноді люди говорять про те, що я не знаю, як на це реагувати. Про що я зараз говорю? Часто мені задають питання, яким чином зрозуміти той стан, коли ти звикаєш до сирен, ти звикаєш до комендантської години, ти усвідомлюєш, що в країні війна, і тебе це лякає. Тебе це лякає, що це вже не викликає певного страху, певної тривоги. І здається, що ти просто звик до війни і вже не так і чекаєш на перемогу. Як пояснити цей стан? З точки зору психології, цей стан пояснюється тим, що людина все ж таки проживає стадії травматичної ситуації, стадії переживання горя. І якщо на початку війни, да, це була перша стадія, коли ми відчували нереальність того, що відбувається, тобто нам здавалося, що ні, цього не може бути, і звичайно, що у нас підіймалася там тривога, страх, паніка, да, то зараз відбувається так звана адаптація. Да? В кожного вона, звичайно, що буде відбуватися по-різному, але у більшості, да, йде прийняття ситуації. Тобто ти розумієш, що війна – це не особисто твоя зона відповідальності. Особисто ваша зона відповідальності – це ваш психологічний стан, це ваш рівень життя, ваше спілкування з іншими, тобто те, за що ви можете бути відповідальні, але воєнні події – це не наша зона відповідальності. І коли є усвідомлення цього, то відповідно, що людина починає адаптуватися, і вона не може постійно, вона не може там, да, 4 місяці реагувати переважно лише високим рівнем тривоги. Бо якщо так відбувається, то відповідно, що це йде така, знаєте, реальна загроза, як фізична, здоров'ю людини, так і психологічному. Це не є нормою. Да? Тому, якщо ви вже адаптувалися, якщо ви звикли, ну, наскільки це можливо, до воєнних подій в Україні, то, скоріше за все, що ви підійшли до стадії прийняття ситуації. Я не можу гарантувати, що ця стадія буде постійною, тому що ви розумієте, що кожен приліт ракет, він нас з цієї стадії починає виштовхувати, да? І ми повертаємося на попередні стадії. Ну, наприклад, це може бути стадія агресії, да? Тому що такі дії, вони викликають дуже так, знаєте, роздратування, ну це мінімально, да? І агресію це максимально, да? Що може бути. Це може бути стадія торгів, да? Коли нам потрібна експертна думка. Можливо, у когось після таких подій, да, підіймається питання, чи виїхати мені з України, чи залишитися, да? Наскільки тут безпечно. Тобто, звичайно, що оцей момент адаптації, він не є постійним, він як гойдалка. Сьогодні так, що буде завтра, ми не знаємо. Можливо, завтра ви прокинетесь, знову у вас буде підійматися рівень тривоги. Тому, да, я звертаю вашу увагу на те, що добре, якщо ви адаптувалися. Да, добре, якщо ви змогли звикнути, наскільки це можливо, до воєнних подій в Україні. Добре, що ви знаходите в собі сили і ресурс підтримувати себе, підтримувати своїх близьких. Це нормально, це важливо. І це в жодному випадку не говорить про те, що ви стали менше чекати на перемогу. Пам'ятайте, ми українці, ми сильна нація, ми переможна нація, і все буде Україна.